До акції долучилися учні загальноосвітньої школи номер 7 та співробітники Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Мета – збагачення словникового запасу миколаївців та популяризація української мови серед населення. Мета акції – переконати і наших городян, і взагалі суспільство в тому, що Миколаїв не настільки російськомовне місто, і що дійсно тут розмовляють українською, тут є бажання вчити українську, тут є сьогоднішня потреба вчити українську, адже Миколаїв з його заснування був україномовним містом. Школярі зупиняють на вулиці перехожих та пропонують пройти анкетування. В кожній анкеті 11 питань. Я вам зараз основні. Наприклад, якою мовою спілкуються ваші батьки, якою мовою спілкуєтеся у побуті ви, чи читаєте книги українською мовою. Саме ці питання поставлені тому, що щоб попитати та дізнатися взагалі, як люди відносяться до української мови. Залучився тому, що я вважаю, що українська мова – мова, якою повинні спілкуватися всі українці, тому що це є наш скарб. 21-річна Олена Хорова взяла участь у вікторині на знання української мови. Взагалі в нас мови учать батьки наші. Тобто, якщо батьки розмовляють на російській мові або на українській, то дитина буде розмовляти. Тобто, це все береться від батьків. Сучасна українська мова пов'язана з конкретною датою. А так, коли людина вже підростає, з 1798 то вона буде розмовляти на тій мові, якій зручно. Надія Веремій спілкується і російською, і українською мовами. Пройшла анкетування. Поділ класи на дві групи – російські та українські. Я знаю. Ви ж бачите, тут є українська, російська мова. Видали постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну державну мову. Не обов'язково на українській мові. Лише з цих дат видно, наскільки важко було українській мові. Я ж сама з Житомирської області, де там родилася. Там мене батько, там батько загинув, там мама у мене, там брати у мене. Були, вже немає. Так що я люблю українську мову. Усього учні опитали 50 людей. Відповіді перевірять співробітники Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Результати оприлюднять на своєму сайті. Говоріть українською! Світлана Кльосова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.